Гідрометеорологи прогнозують на найближчий тиждень доволі теплу погоду. Жителі міста дочекаються і дощу у першій декаді жовтня. За повідомленням синоптиків Дніпропетровського регіонального центру, 7 жовтня в день по області очікується пориви південно-західного вітру 15-20 метрів за секунду. Рівень небезпечності жовтий. Ймовірність такого сильного вітру на 3 доби – 7, 8, 9. По температурі на 7, 8, 9 жовтня очікуються невеликі опади, 8-го навіть помірний дощ. Температура вночі 7-го – 3-8, в день 14-19. 8-го, 9-го вночі температур 9-14, в день 11-16, і з 10 по 16 жовтня переважно без опадів, деякі підвищення температури в повітрі. Ну, в цілому типовий жовтень.